Мене звати Іра, я рекрутер в Matic. Я працюю з цією командою лише місяць, тому сьогодні більшість прикладів будуть про Vietec, мою колишню компанію, де я працювала з Java-розробниками і Big Data-інженерами. Окрім того, я працювала з фронтенд-розробниками, Ілько сидить. Та. І окрім щоденної роботи, викладаю в Lviv IT School для майбутніх рекрутерів і HR-ів. Підніміть, будь ласка, руку, хто вже проводить технічні співбесіди. Ого! Окей, супер. Ну, я сподіваюся, ми сьогодні просто згадаємо основи основ. Ми сьогодні згадаємо речі про технічні інтерв'ю, які насправді дуже часто забувають, так? Хоча вони дуже прості. І вони знадобляться вам незалежно від того, в якій компанії ви працюєте, тобто це аутсорс чи продукт, так? На якій мові ви пишете. Тобто це такі дуже-дуже прості речі. І хочу почати з того, що мені здається, до будь-якого найму треба підходити з думкою, що ідеального найму не існує. Ну, дуже часто в компаніях пишуть там на 2-4 вимоги, та, тобто це наш ідеальний кандидат. Але треба пам'ятати, що не існує ні ідеального кандидата, ні ідеального менеджера, ні ідеального технічного інтерв'ювера. Та? І якщо ми будемо концентруватись суто на списку вимог на 4, та, ми можемо пропустити дуже круту людину, яка не знає там якийсь фреймворк, який можна вивчити за 2 дні. От, окрім того, ідеальний найм в багатьох компаніях – це коли людина просто ідеально вписується в команду. Та? Тобто це 100% culture fit. Але треба пам'ятати про те, що на підходи до роботи, та, на культуру впливає також онбордінг-процес. Тобто мало хто включається в команду прямо з першого дня. Неперервний фідбек від менеджера або від вас як технічного лідера, якісь чесні очікування від людини, і вона звикне до стилю роботи, який прийнятий в вашій команді. Тому я би не фокусувалась на тому, що ви хочете знайти ідеальну людинку, та? От, тому що можете загубити реально класну людину. Окрім того, ідеальність – це дуже суб'єктивне поняття. Тобто для мене це одна людина є там ідеальним кандидатом, а для вас інша. Тому якщо ви будете ґрунтуватись на ідеальності, буде дуже складно домовитись всім інтерв'єрам після співбесіди. Тому не найкращий варіант. Друга важлива штука. Рекрутинг – це командна гра. Тобто, я думаю, багато хто вважає, що рекрутинг – це робота рекрутера або HR, HR-дженераліста, але насправді кожна людина в компанії є адвокатом бренду. І коли ви стаєте технічним інтерв'єром, то це один з ваших обов'язків, і він не з найнижчим пріоритетом. Бо від того, як ви будете проводити співбесіду, кого ви приведете в команду, залежить не тільки те, якою стане команда, але й якою буде загалом компанія, бо компанія – це люди. І третя штука. Технічне інтерв'ю насправді покликано не лише перевірити якісь технічні знання кандидата. Коротко поясню, чому. Я експерт в наймі, ви експерти в програмуванні. Тому, коли я проводжу перше скайп-інтерв'ю, знайомство з кандидатом, я задаю питання про життя. І я думаю, ви розумієте, що ці питання мало відрізняються у більшості рекрутерів. Кандидати до них звикли, і вони дають соціально очікувані відповіді. Та? Мало хто на питання, чи любиш ти вчитись, скаже ні. Або на питання, не знаю, чи конфліктна ти людина, скаже та. Ну, може, хтось і скаже, але це дуже маленький відсоток. Мало хто скаже, що коли він не має тасків, він біжить на курсеру та, і там, проходить всі онлайн-курси. Тобто ми всі знаємо, яких відповідей від нас очікує там, рекрутер. Ну, скоріш за все, знаєте, я сподіваюся. Тому технічне інтерв'ю – це чудовий, нетривіальний і неочевидний спосіб перевірити soft skills кандидата. Чому? Тому що коли кандидат розповідає про свій теперішній проект, ви можете оцінити його презентаційні навички. Коли ви з ним дискутуєте про якусь технологію, ви можете подивитись рівень його аргументації, ви можете подивитись, чи він вміє тримати себе в руках і наскільки він поважає інакшу думку. От, логічна задачка, ну, якась не технічна, не код писати, просто логічна задачка. Вона покаже, як кандидат мислить, чи взагалі він мислить, та? Ну, типу, в який спосіб. Ну, і таке буває. Чи задає він уточнюючі питання і які саме питання? Тобто це теж важливо. Тому технічне інтерв'ю – це не лише про технічні речі. Та? Це дозволяє побачити людину, ну, реально з усіх сторін.
От, тепер я розкажу трохи про помилки, з якими, ну, про втики, помилки, не знаю, маленькі недоліки, з якими найчастіше зустрічалась я і мої колеги-рекрутери. Перше, фідбек в одне слово. Кандидат прийшов на співбесіду, 2 години говорив з вами, або 3 дні робив тестове завдання, та? І технічна теорія каже потім «ок», типу «або норм», або «піде». Ну, як на мене, це не дуже справедливо, бо людина витратила свій час, та? І це має бути аргументований фідбек. Рекрутер, він знову ж таки не вміє програмувати, він не може дати нормальний фідбек після технічного інтерв'ю. Це ваша робота, любі технічні інтерв'ювери, допомогти рекрутеру. Бо я думаю, кожного з нас непокоїть, не знаю, дратують відмови в стилі, типу, нам підійшла інша людина. Ну, мені б цікаво було знати, чому. Може, треба щось підівчити, та? Тому ну, не давайте таких фідбеків ні рекрутеру, щоб він передав кандидату, ні безпосередньо кандидату. І тут є ще один важливий момент. По фідбеку людина складе думку не лише про вас особисто. Вона може скласти думку загалом про команду і компанію. Та? Ця людина може не підходити вам зараз, але може підівчитись прийти через півроку. Або може зайти, якщо ви працюєте в аутсорсі, якийсь проєкт, вона туди ідеально фітиться. Але якщо ви скажете йому просто ок, він не прийде. Ну, я думаю. От, мірятись. В мене в тексті було іноді мірятись, а коли мій колега рев'ював мою презентацію, він написав дуже навіть часто. От, буває таке, що ну, хто кращий, хто сильніший, хто знає більше технічних деталей під капотом. Та? Насправді технічна дискусія – це класно. Знову ж таки, можемо побачити, як людина взагалі веде свою розмову. Але технічна співбесіда покликана не для того, щоб визначити, хто з вас кращий. Технічна співбесіда існує для того, щоб визначити рівень кандидата, незалежно від того, чи він вищий, чи він нижчий. Та? Тому тримайте в голові ціль співбесіди і не піддавайтесь умані, типу, почати мірятись. Співбесіди як випробування. Молоді технічні лідери, які ще не звикли до своєї нової ролі, та, ну, співбесіда – це так тривожно, не знаю, не завжди просто, вони іноді навіть не скривають на співбесіді, що їм складно. От, якщо ви ще не звикли до нового обов'язку, будь ласка, хоча б не показуйте це кандидатам, окей? От, і є ще тут ще один маленький момент. Інколи технічний інтерв'єр в перші 2 хвилини розуміє, що все не то. Ну, типу, не будемо ми працювати з цією людиною. Не піддавайтесь умані, знову ж таки, показати це кандидату. В будь-якому разі, навіть ми одразу розуміємо, що людина не підходить, ми завершуємо співбесіду з людським обличчям. Та? Тобто ми все одно відповідаємо на всі питання кандидата, ми все одно розповідаємо про проєкт. Та? В нас були умовні знаки в ІТЕК з технічними інтерв'єрами. Ну, непомітні умовні знаки, окей? Окей, та коли я розумію, ну я вже поближче насправді через 2 роки бачила технічного інтер'єра, що типу щось пішло не так. Але ми тоді закінчували співбесіду не за 1,5 години, а за 1 годину. Тобто ми все одно завершували її в нормальному темпі. Питання заради питань. Ну, типу, це там гуглівські питання, чому люк круглий, та від яких вони відмовились 2 роки тому. Ви можете питати, чому люк круглий. Ну, якщо виконуєте 2 умови. Перше, ви розумієте, навіщо ви задаєте такі дивні питання? Тобто, типу, людина там відповіла на це питання, значить, вона там шарить в чомусь, в Ангуларі. І друге, ви маєте розуміти, яка відповідь є типу, для вас ну, найприйнятнішою, та, типу правильною. Затягнуті дискусії. Наприклад, кандидат може ненавидіти улюблений фреймворк технічного інтерв'єра. І для деяких інтерв'єрів це просто червона ганчірка і все, і починається. Але, знову ж таки, дискусія – це класно. Знову ж таки, да, бачити, як аргументує людинка, чи тримає вона себе в руках, але ціль співбесіди не в тому, щоб визначити, який фреймворк кращий. От, ціль співбесіди в тому, щоб порівняти очікування людини від компанії і компанії від людини. Тому, коли ви починаєте дискусію, не дайте їй заповнити весь простір співбесіди і тримайте в голові головну ціль розмови.
Нерегламентована перебірливість і ігнорування рекрутера – це взаємопов'язані помилки. Буває таке, прийшла з співбесіди, наприклад, людина всім сподобалась, а вам ні. І це абсолютно нормально, бо думка після співбесіди абсолютно суб'єктивна. Та, ну, ми можемо її регламентувати, але вона не є повністю об'єктивною. Але є один момент – ви маєте пояснити рекрутеру, чому ні. Можливо, варто змінити сорсинг-стратегію, можливо, треба ж там підняти планку першого інтерв'ю. Та? Можливо, треба шукати взагалі не тут і не тих. Та? Просто аргументуйте обов'язково ваше там незадоволення рекрутеру, от, бо інакше він не зможе допомогти вам зі швидким пошуком. І емоційне ні. У нас всіх бувають складні дні, от, і іноді нам може не сподобатись кандидат, ну просто, тому що поганий настрій. От, в такому випадку я просто раджу відкладати обговорення рішення на 24 години, щоб зі спокійною головою, з холодним серцем прийняти рішення. І щодо часу ще один момент. Якщо ви, наприклад, знаєте, що однозначно ні, краще ні не затягувати. Тобто, якщо ні, казати зразу рекрутеру, що це ні. Тому що коли обговорення кандидатів по досвіду, затягується більше, ніж на 3 дні, це просто розмови по колу. Тобто, якщо у вас на 3-й день є сумніви щодо кандидата, ну, скоріш за все, це не ваша людина. От, кот на дошці. Скільки я наговорила з колегами-програмістами, всі ненавидять цей спосіб. Та? Ну, я не знаю, можливо, хтось любить. Я не програміст, я не можу оцінити, наскільки цей спосіб є ефективним. От, але, як на мене, якщо людина забула якусь конкретну функцію, та, от саме тут і зараз, це не означає, що вона поганий інженер. Ми в ВІТЕК давали задачки на подумати. Такі архітектурні задачки, аля там намалювати домену модель, придумати, як буде рухатись черга з файлами, в кожного з яких є пріоритет. Тобто це були задачі, в яких не було правильної відповіді. Кожного інтерв'ю ми отримували абсолютно новий результат. Що нам давала ця задача? Ми не знали, чи знає вона всі Java-функції чи ні, ця людина. Але ми розуміли, як вона мислить. І технічний інтерв'єр розумів, чи цей тип мислення, типу ок, для цього проєкту чи ні. От, який спосіб там тестового завдання на співбесіду, якоїсь задачки обирати вам, вам зрозуміліше. Бо у вас свій проєкт, і ви знаєте, які навички і знання потрібні саме в вашому проєкті. Ну, типу, можете спробувати код на дошці, але там всі мої знайомі, в кого питалася сьогодні, сказали, що це не найкращий спосіб. Рецепти. Дуже коротко. Якісь, ну, тут дуже багато людей, які проводять співбесіду, тому, можливо, якісь з них покажуться вам очевидними. Сподіваюсь, не всі. Перше, чек-ліст питань. Я не працювала в компаніях, де була така дуже системна, структурована співбесіда. Тобто мені пощастило працювати в компаніях, де неформальна співбесіда. Це класно, але в будь-якому разі, я, навіть якщо ви працюєте в компанії з неформальним інтерв'ю, майте при собі чек-ліст питань, ну, з 5 штук. Чому? Ви дуже легко стартанете розмову з кандидатом, ви можете заповнити якусь паузу або змінити тему. Якщо ви вже просунути інтерв'єр, то я раджу робити цілий фреймворк питань. Тобто для джуніора це, для мідла це, для сіньора це. Не означає, що ви маєте задавати всі питання. Та? Просто вас, ну, якось комфортніше, коли ви завжди знаєте, там, про що можна розпочати розмову. Спосіб мислення і знання технології. Я знаю, що є там великі аутсорс-компанії, де замовники, наприклад, не хочуть працювати з програмістами, які не мають певної сертифікації, там Oracle-сертифікації. Якщо ви не працюєте в величезній компанії, де дуже строгі вимоги, от тільки ці 25 і все, інакше ми його не наймаємо, то обирайте спосіб мислення, а не знання конкретної технології. Як мені сказав колега, в якого там 10 років досвіду в програмуванні, я вирішую проблеми. А мови, фреймворки – це все лише інструменти. І якщо людина знає 3 мови, напевно, вона там, не знаю, фреймворк вивчить там за тиждень. Тому якщо людина вам не сподобалась, то, ну, не варто її відмовляти через незнання однієї технології. Людська розповідь про проєкт. Людина відповідає на ваші питання 2 години. Та? І іноді якось про проєкт розповідають по остаточному принципу. Або не дуже так обширно, якось дуже так поверхнево. Стек, страхові, все, працюємо. Та? Але людина буде працювати на цьому проєкті як мінімум 8 годин на день. Тому якщо це проєкт не з нуля,
не уникаєте розповіді про проєкт, нормальної розповіді про проєкт. Як ми це робили? Ми розповідали коротко дуже бізнес, ну, бізнес-логіку, стек, історію проєкту, скільки разів переписувався, чому обрали саме таке рішення, от, і малювали маленьку блок-схему, тобто не повну архітектуру, а так, поверхнево. Це займало 15 хвилин, і це робило магію. Ну, серйозно, тому розповідати про проєкт чесно, от, і ну, не за 2 хвилини. Тестовий реальний проєкт. Це стосується тестових завдань до співбесіди, якихось задачках на проєкті, на співбесіді. Людина може не вирішити якусь абстрактну задачу про яблука, та? Але може прийти на ваш проєкт і навести там лад. Тому дуже круто, коли тестові завдання або задачі на співбесіді, вони релевантні до вашого проєкту. Тобто, щоб задача показувала навички, які потрібні саме в вашому проєкті, а не загалом навички програмування. Я вже згадувала задачку з чергами, яку ми давали на співбесідах. Ми її давали не просто так. Це технічний інтер'єр ніде не вичитав, ніде не почув. Це був наш проєкт, але дуже спрощений. І коли я після співбесіди питалась в кандидатів, як їм інтерв'ю, вони всі казали, класно, що ви дали таку задачку, бо я не лише там трохи подумав, але й зрозумів, на якому проєкті я буду працювати. Тобто тестові, схожі на реальний проєкт, вони виконують одразу 2 цілі. Знайомлять людину з майбутнім проєктом і дозволяють вам оцінити його навички або її. Структурований фідбек. Ну, я думаю, ви можете дати більше, ніж 2 слова фідбеку після співбесіди. От, тісна співпраця з рекрутером. Пошук нової людини – це проект. І найголовніший стейкхолдер цього проекту – це ви, технічний інтерв'єр. Якщо ви шукаєте людину в свою команду, це у вас там з'явилась нова функціональність, хтось звільнився, і вам потрібна нова людина в команду. Будь ласка, працюйте з рекрутером в партнерстві, ви не суперники, він хоче допомогти і вам, і компанії, і команді. Діліться фідбеком, кажіть, де такі люди водяться, на які етапи вони ходять, які базворди можуть бути в резюме людини, яка вам підійде. Тобто діліться якимись технічними знаннями, і ви знайдете людину швидше. Помітка під час співбесіди робити можна, бо вона триває 1-2 години, і елементарно можна все забути. Але попередьте про це, будь ласка, кандидата. Типу, я не працюю, я там не розгадую кросворд, я просто роблю помітки, щоб не забути. Та? І робіть це, будь ласка, на столі, бо деякі інтерв'єри там в моєму досвіді, вони робили це під столом. І я як завжди. І, ну, кандидат трохи, типу, ну, губився, та? Коротше, робіть це на столі. Я ж розплакалась. От, і я вже не говорю про те, що ну, не беріть до рук телефон та вимикайте звук, дуже прості речі. Читати резюме перед співбесідою. В мене була така історія. Я з людиною познайомилась, годину вже говорила. Я вже знаю, як звати дитину цього кандидата, розумієте? Приходить технічний інтерв'єр на співбесіду, сідає і каже, як там тебе звати? І я така сиджу і думаю, блін, ну капець, типу, півроку його тягну до нас, і ну, типу, це виглядає не ок. І я виглядаю не ок, і компанія виглядає не ок. Чому варто читати резюме? Не тільки заради імені, ви там можете побачити цікаві або незрозумілі для себе речі. І ви можете з них почати розмову. Отой small talk на початку співбесіди, коли треба трохи розслабити кандидата. Та, коли треба ну, трохи розпочати розмову, це. Тому читати резюме треба обов'язково. І хвилюватись – це нормально. Я зараз стою, хвилююсь, та, хоча виступаю не вперше. Там, провела кілька сотень інтерв'ю, я кожного разу хвилююсь. Це абсолютно нормально. От, Аня розказала про круте правило стакану води. Беріть з собою стакан води на співбесіду, бо, по-перше, будете щось тримати в руках і не клацати ручкою. По-друге, завжди можна відпити води, і у вас буде 5 секунд, щоб подумати про наступне питання. Ну, це проста штука, але вона працює. От, і завжди, якщо треба довго подумати, можна вийти і додати собі води в стакан.
І тут є ще кілька, вже йдучи на співбесіду, згадала кілька ще таких рецептів. По-перше, не співбесідуйте друзів. Бо навіть якщо ви даєте собі слово, що ви будете максимально об'єктивним, ви все одно маєте упереджене ставлення. Тому якщо приходить знайомий, ви когось порекомендували, запросіть колегу з команди, проінструктуйте його, хай він проведе співбесіду. І друга штука. В продуктових компаніях, в невеликих командах є така спокуса запросити на співбесіду всю команду. Типу, щоб всі подивились. Коли на співбесіду приходить більше, ніж 3 людини, це не дуже комфортно для кандидата. Так? Це по-перше. По-друге, мені як рекрутеру дуже складно модерувати співбесіду, де дуже багато людей. Навіть якщо ви поважаєте один одного, ви все одно будете один одного перебивати, бо вас багато. І третя штука, дуже складно домовитись, коли в рішенні приймає участь більше, ніж 3 людини. Тобто ви можете обговорювати тиждень одну людину. От, і чому я все це розповідаю? Це дослідження Stack Overflow 2018 року. Вони задали прекрасні питання в цьому році, які речі найбільше дратують в пошуку роботи, та й на другому місці ми бачимо інтерв'ю, і які речі найбільше надихають новизна, можливість і компанія. Під час співбесіди, будь-якої співбесіди, найм це дуже відповідальна штука, не сайт компанії, не відгуки на довгі обличчя компанії. Під час технічної співбесіди обличчя компанії – це ви. Навіть якщо в компанії 5 тисяч людей. І людина буде судити про компанію реально по цій розмові. Тому, будь ласка, відноситесь до цього відповідально, бо від вас залежить, які люди потраплять в компанію, і якою буде компанія загалом. Дякую. Я не вважаю, що стресове інтерв'ю – це ок. Це моя особиста думка. От. Тата? В Matic в нас інший флоу. В ІТ в нас просто було лише 2 співбесіди. Це розмова зі мною, знайомство. І потім на співбесіді одразу був і PM, і технічний інтерв'єр, і людинка. Тобто це одразу була... Що таке? Я вже не знаю. Тобто ми одразу і технічну частину робили, це мінімум 45 хвилин. 15 хвилин розповідь про проект, 10 хвилин розповідала я, як ми живемо в компанії, плюс PM задавав якісь додаткові питання. Тобто, це не завжди було 2 години. Не завжди. Орієнтовно. А перерва була обідня? Ні. Я не вважаю, що роки говорять про реальний досвід. Тобто, я думаю, що тут важливо розуміти ціль, навіщо міряти. Мені здається, що треба шукати не там якусь одиницю досвіду, а чи людина фітається конкретно на ваш проект. Для мене роки досвіду не значать нічого, реально. Чому вони вказуються у всіх практично? Це до мене питання? Довго, 95% усіх заявок. Це питання до... Я не писала. Ні, я навіть не писала senior, middle, джун. Я додавала лише лід, тому що це нова роль. Тобто ти не лише програміст, ти робиш що ще, окрім коду. Та? Тому я лід, тоді я писала, що це лід. І все. Все інше просто розробник. Або тестувальник. От. Останнє питання. Можливо, кандидата є значення? Для мене ні. А коли в команді, можете подати, якщо у вас там, немає ліміту, я не знаю, якщо ви думаєте, що ви там не попадаєте в якусь вікову категорію, можете надіслати мені резюме. І я вам відповім. Тата, хто ще питав? Я просто казав, що якщо у вас там, наприклад, всі розробники 25 років, а приходять 40 років.
В мене в команді Вітек нас було 78 людей, два офіси, Франківськ, Львів. У франківському офісі були і 18-річні розробники, ну, фронтенди, початківці, і 40, які починали свою кар'єру розробника ще в банку або в обленерго. Тому це правда, це правда. Тому, типу, в нас нормально уживались люди різного віку. Як на мене, не вік має значення, типу, а відношення людини до роботи, ну, це і culture fit, а не вік. А в culture fit кожна компанія вносить щось своє, може і вік, але, ну, не в моїх компаніях. Чи доводилось працювати з специфічними рекрутерськими запитами? Наприклад, шукаємо чорношкірого девелопера. Мені ні. Ні, з найскладніших типу було security tester, DBA зі знанням англійської. Реально, вони ніхто не знає англійську, але це просто складні були, а не дивні. Мені жодного разу не ставили умов по віку, не знаю, по статі, та ніколи. Може, там ще одне було останнє? А якщо, наприклад, за 15 хвилин ти бачиш, ти інтерв'юєш людинку, ти бачиш, що вона взагалі не відповідає. Продовжувати безкінечно? Ні, завершувати треба нормально, точно не обрізати на 15 хвилинах. Типу, все, ми все зрозуміли, до побачення. От, чому? Дивись, ця людина може тобі не підходити, може підійти хтось, кому вона розкаже про співбесіду. Тому, принаймні, розказати про проєкт, як на мене, варто. І про компанію теж, бо ця людина може прийти через 2 роки. І від того, як ти завершиш співбесіду, знову ж таки, в неї сформується відношення не конкретно до тебе. Розумієш, а до компанії загалом. От, тому я раджу все ж таки нормально завершити.